Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди у цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться просто зараз. Смертельний антирекорд. В Україні майже 500 летальних випадків від коронавірусу за добу. Це перше місце у Європі. За останні 24 години виявили майже 15,5 тисяч інфікованих COVID-19. Найбільше нових випадків у Києві, Одеській, Київській, Львівській та Харківській областях. Всього за добу ушпиталили понад 5 тисяч з половиною людей, одужали майже 11,5 тисяч, а на Дніпропетровщині минулої доби зафіксували 671 випадок корони. Найбільше хворих у Дніпрі – 296 випадків. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5404 пацієнтів з COVID. На стаціонарному лікуванні – 1292 пацієнти. Україна закупить 10 мільйонів доз американської вакцини проти коронавірусу. Про це домовились та підписали договір з корпорацією Pfizer. Вакцина надійде в країну протягом 2021 року, а першу партію, за словами президента Зеленського, очікують вже найближчими місяцями. Нині в Україні від ковіду імунізують тільки індійською вакциною Covishield. Її виготовили за ліцензією британської AstraZeneca. Наразі вакцинували понад 300 тисяч українців. Це дійсно складно було зробити, але я хочу подякувати завдяки керівнику компанії Pfizer. У мене з ним була особиста розмова 8 лютого. Він пообіцяв, що зробить все можливе, і я вважаю, що він це зробив. Вдячний йому від всіх українців. Будемо чекати на постачання цієї вакцини. Захисні костюми, антисептики та маски. До 7-ї лікарні Кам'янського привезли чергову партію індивідуальних засобів захисту для медпрацівників. Ці лікарі опікуються хворими на ковід. Їх за останній місяць у Кам'янському побільшало аж втричі. Деталі в наступному сюжеті. Захисні засоби привезли керманичі Кам'янського до місцевої лікарні номер 7. Тут наразі на лікуванні понад 300 хворих з підтвердженим діагнозом. У реанімації 14 людей і 4 на апаратах штучної вентиляції легень. Понад 220 пацієнтів зараз отримують кисневу терапію. На сьогоднішній день значно побільшала кількість хворих. На 1 березня в лікарні було 74 хворих на ковід. На сьогоднішній ранок 313 хворих, майже в 3 рази більше. Окрім того, кажуть фахівці, у складному стані до них потрапляє все більше молодих людей. Зараз у реанімації 5 пацієнтів до 45 років. Міським коштом, кажуть медики, з початку пандемії оснастили заклад необхідною кількістю апаратів ШВЛ. Зараз привозять індивідуальні засоби захисту. Бо з пацієнтами, хворими на ковід, тут працюють понад 90 лікарів. Кожні 4 години вони мають змінювати захисні костюми та маски. 4 години, але якщо був контакт з біологічними рідинами, він одразу ж міняється і утилізується. Під час чергового сплеску захворюваності важливо захистити медиків, кажуть посадовці Кам'янського. Цього разу придбали засоби індивідуального захисту на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Кожну тиждень приходить партія всевозможних розходних матеріалів, які постійно розходяться. Зараз кількість хворих росте, і тому ми вимушені і більше кількість средств виділяти на ці цілі. Зараз загруженість коек 7-ї лікарні складає на рівні 90%, і в даний момент ми розглядаємо вопрос відкриття дополнительної бази для лечення хворих з ковідом на базі 9-ї лікарні. Фахівці 7-ї лікарні кажуть, у пацієнтів ускладнився не тільки перебіг хвороби. Важче тепер і реабілітуватися після перенесеного захворювання. Тому радять не нехтувати засобами індивідуального захисту та пам'ятати про підступність вірусу. Вероніка Корнєва, Олександр Фернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліцейська машина зіштовхнулася з електричкою. Інцидент стався на переїзді в районі Верхівцевого. Попередньо поліцейські виїхали на рейки, не переконавшись в безпечності руху. Внаслідок зіткнення в легковика розтрощило капот, а в електричці ударом зім'яло драбину, що веде до кабіни машиніста. Також пошкоджені сходи пасажирських вагонів. Ганяв на підпитку цієї ночі. Кілька екіпажів поліції переслідували водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Про те, що на дорозі кермувальник із дивною манерою водіння, на 102 повідомили очевидці. Поліцейські перестріли порушника ще на Запорізькому шосе поблизу вулиці Панікахи. Втім, на прохання зупинитися той не відреагував, ба навіть надавив на газ. Поліцейські переслідували авто аж до проспекту Гагаріна, врешті втікач
врізався в огорожу, що на перетині вулиць Володі Дубініна та Лізи Чайкіної. Після зіткнення чоловіка таки затримали. Автоквест у Дніпрі до Міжнародного дня пам'яток історії відбудеться автопробіг містом під назвою «За фігурами». На маршруті буде 8 локацій. Це ті місця, де розташовані міні-скульптури. Участь в автопробігу можуть взяти автівки, яким плюс 35, як радянського, так і закордонного автопрому. Квест для автолюбителів запланований на 18 квітня. Старт об 11 на фестивальному причалі. Регистрироваться можно в социальных сетях, то есть в теме Facebook есть тема по фигурам от музея машины времени. Прямо там, в этой теме, в любом сообщении пишите, я такой-то, такой-то, прикрепляете фотографию. Если вам ваша машина не похожа на динозавра, значит, вам с нами по пути. Музей майбутнього у Дніпрі, музей спротиву Голодомору, проводить онлайн-конкурс дитячої творчості. Це до Міжнародного дня музеїв, який святкують 18 травня. Переможці визначатимуть у трьох номінаціях, оцінюватимуть малюнки, поробки та вірші або ж твори. Взяти участь у конкурсі можуть всі бажаючі школярі. Заявки слід подавати із 12 квітня до 7 травня. Їх прийматимуть на електронну пошту музею спротиву Голодомору або за адресою закладу на вулиці Старокозацькій, 40Б. Переможці в кожній номінації отримають подарунки, а найкращі роботи експонуватимуть на виставці в Дніпровській міськраді. Можливо, це має бути запитання від вас до нас щодо того, яким ви бачите, але яким би ви не хотіли бачити музей, що вам не вистачає, коли ви приходите до нинішніх музеїв. Можливо, ви хочете мати більше інтерактиву. На цьому я з вами поки прощаюся. Бажаю бадьорого дня та гарного настрою. Традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, хай щастить і до зустрічі в ефірі.